День 9 серпня у Дніпрі несподівано став насиченим саме музичними подіями. До однієї з них причетна наша випускова редакторка Служби інформації Надія Басіч. Разом із другом Романом відкрили у парку імені Шевченка музичну локацію під назвою «Ноти в небо». Це піаніно, що розмалювали та встановили перед входом до літнього театру, просто під зорями. Проєкт соціальний, жодного комерційного навантаження немає. Ідея полягла у тому, щоб подарувати місту музичний інструмент, на якому зможе зіграти будь-хто. Просто перехожий чи група музикантів, які захочуть створити власний музичний захід, але не матимуть коштів на оренду приміщення. Докладніше про створення та сенс проєкту «Ноти в небо» згодом розкажуть мої колеги у випусках програми «Культурне меню». А зараз пропоную подивитися та послухати для настрою. Сьогодні ввечері у нас, власне, відкриття. Я також саме шукала музикантів, які просто так захотіли би виступити, як таке офіційне відкриття і об'ява нашому місту, що ось є в парку такий інструмент, приходьте, користуйтеся. Просто від душі, від серця, тому що приємно не тільки отримувати подарунки, ще й приємно їх дарувати. Власне, це є такий наш спільний подарунок. Это очень здорово, когда есть локации в городе или просто места, где можно прийти, найти единомышленников, каких-то новых людей и просто, скажем так, отвести душу на любимом инструменте. Это прекрасно, потому что очень много деток бегают тут, детки могут слушать живую музыку, и мы очень часто играем классику, а классика уже доказана учеными, что она успокаивает. Поэтому это прекрасная идея, мы только за. Просто так вообще, но когда, ну, когда мы уже почти собирались, мама мне сказала, что такое будет. Я, конечно же, не упустила возможности поиграть. Зазирнув ти в нам, як годовик місяця. Несвідомим снам в очі порилитися.